Першому Західному про події сьогодні. Дивіться далі. Річний хлопець влаштував стрілянину у львівській маршрутці. На щастя, пасажири не постраждали. Усе трапилось напередодні, пізно ввечері. Під час руху вулицею Володимира Великого водій 16-го автобуса почув звуки пострілів і викликав копів. Люди у салоні підтвердили, хлопець поводив себе неадекватно, на зауваження не реагував, а потім витягнув зброю. За попередніми висновками експертів, це був стартовий пістолет. Попри те, що на нього не потрібен дозвіл, його все ж скерували на експертизу, адже у кишені молодик мав магазин та набої. Ще до приїзду патрульних люди самостійно затримали стрільця, йому викликали швидку, адже у молодика нібито почалися судоми. Медики одразу викрили симулянта, тож тепер йому доведеться відповідати за свої дії. До того ж, правоохоронці проведуть експертизу, чи не був стрілець під кайфом або ж мав алкоголь. Сп'яніння. Чоловіка доставили у відділ поліції, також туди приїхала матір правопорушника. На даний момент чоловіку загрожує відповідальність за хуліганські дії. До Львова прибув вертоліт з пораненими бійцями зі Сходу. До військового шпиталю 12 вояків привезли з Дніпровської клініки імені Мечникова. Там вони із травмами деякий час перебували після оборони південної частини нашого фронту в зоні ООС. Троє з них у важкому стані. Тепер же проходитимуть інтенсивну реабілітацію у Львові. Менше 3 тижнів до виборів. 21 липня українці обиратимуть новий склад Верховної Ради України. І якщо у першому бюлетені ми ставитимемо позначку за політичну силу, 225 представників яких потраплять до парламенту за списками, у іншому обиратимемо депутатів за мажоритарною системою у виборчих округах. Їх в Україні 225. Утім, через те, що деякі з них розташовані на непідконтрольних територіях, волевиявлення відбудеться лише у 199 округах. До слова, така ж кількість депутатів зможе зайняти своє крісло у Верховній Раді. З них 12 будуть мешканцями Львівщини. Аби ви не розгубилися, наші журналісти розпочинають знайомити вас із кандидатами-мажоритарниками. Перший у нашій добірці – 115-й виборчий округ. 115-й виборчий округ охоплює Сихівський та частину Личаківського району, а також місто Винники. І обиратимуть мешканці цих територій серед 10 претендентів. Перший у бюлетені – 36-річний самовисуванець Андрій Зібран, директор декількох підприємств, що займаються гуртовою торгівлею напоїв, та член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Народні герої». Бажання йти у парламент має і 51-річний міський голова Винників Володимир Квурт, в минулому секретар Львівської міської ради, а ще екс-директор Львівської тютюнової фабрики, розташованої у Винниках. Наступний у переліку нині – самовисуванець, а у пам'яті багатьох львів'ян – колишній член партії «Свобода» 37-річний Юрій Михальчишин, син відомого шахіста Андріана Михальчишина. «Самопоміч» делегувала у парламент Андрія Москаленка. 32-річний заступник міського голови Львова з питань розвитку 11 років пропрацював у Львівській міській раді. А політична партія «Голос» – 35-річну сихівчанку Наталію Піпу. Вона є засновницею громадської організації «Кращий Сихів», а також була членкиною Української Галицької партії. У парламент вирішив піти 39-річний Богдан Рабешко, якого делегувала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Він юрист, помічник нардепа Сергія Євтушка, а також директор одного із приватних підприємств, яким до нього керував син екс-голови ЛОДА Михайла Цимбалюка. Наступний кандидат – 43-річний самовисуванець Руслан Секела. До Верховної Ради намагався потрапити 4 рази від різних політичних партій, керує компанією, яка займається будівництвом та орендою нерухомого майна. Прагне і далі залишатись нардепом і 46-річний Михайло Хміль. Зараз у парламенті він представляє Народний фронт. 2012-го переміг на цьому ж окрузі від «Батьківщини». Цих виборів іде самовисуванцем. «Слуга народу» делегує у парламент 33-річну Катерину Шубку. Вона адвокат, працює за сумісництвом у ПАТ «Львівський завод штучних алмазів», а також у місцевій будівельній компанії. І останній у переліку – наймолодший 29-річний Назар Янкович. Спортсмена та місцевого активіста висунула політична партія «Патріот». У політиці він початківець. 31 людина, серед них 6 дітей. Стільки відчайдух цьогоріч з початку купального сезону потонуло на Львівщині. Рятувальники в один голос запевняють, статистика сумна, бо люди
не дотримуються правил безпеки під час плавання. До того ж, підкорюють водойми у тих місцях, що зовсім не пристосовані для купання. А де ж можна? На що звернути увагу, перш ніж зануритись у воду? Якщо хтось почне тонути, як стати героєм-рятувальником, а не потрапити на дно самому? ДСНСники провели навчання в одному з відпочинкових комплексів Львівщини. Рятувальний пост, човен, навчені працівники і обгороджені місця для купання дітей. Якщо всього цього на пляжі немає, навіть не думайте лізти у воду, бо якщо почнете тонути, допомогти буде нікому. Мужчина, поверніться, будь ласка, до берегу, там небезпечно. За легендою, плавець не реагує на попередження, запливає за буйки і починає тонути. Додам, що коли людина йде під воду, вона не кричить, тож можна не впильнувати цей момент. У нашому ж випадку відчайдуху помічає інший відпочивальник і намагається його врятувати. Втім, поки допливає, йому не вистачає сил витягнути постраждалого. Відтак на допомогу вирушають місцеві рятувальники. У них максимум 7 хвилин, щоб дістати людину з води. 8, 9, 10. У потерпілого немає дихання. Виклич швидку. Поки мчить карета, працівники надають потерпілому домедичну допомогу. І тільки уявіть, якщо б таких не було на місці, де купаєтесь ви. Бо ж якщо певних знань немає, краще не братись до рятування. Одне з найбільш проблемних водойм, яка кожного року ми маємо загиблих, це озеро Селімуроване. Власник продовжує використовувати даний об'єкт, встановивши табличку, що купати заборонено, але жодних заходів безпеки не виконує. Медики на місці, поки вони не приїдуть, потерпілого з місця рухати не варто. 30-32. У нас з'явилося дихання. Дуже добре би було зробити санацію ротової порожнини, подивитися, чи там є якісь сторонні тіла, чи немає, положити мужчину горизонтально. Різких рухів, різких нахилів, перевертати дуже різко, тому що може бути, не знати, як людина падала і занурювалася в цю воду. Може бути пошкоджений хребет. Витягнути, перевернути через коліно, щоб вийшла вода. Я штучне дихання не зроблю. Точно кажу. Той, хто рятує, має знати, що людина, яка тоне в стані шоку, спазматичних судомах і має неабияку силу, тож може потягнути свого рятівника на дно або ж завдати тілесних ушкоджень. Якщо ця людина вже при свідомості, але вже спазматичних таких судорог, то треба її просто, вивести з себе, чи при ударом, чи обезболити, чи щоб вона була непритомна. Ну, це можна вдарити, якщо мужчина в пах, якщо жінку там можна вдарити в живіт, чи, скажімо, і відійти не тільки лицем до лиця, а тільки з тильної сторони. Також перш ніж братись надавати допомогу, варто взяти з собою підручний матеріал. Це може бути сорочка чи штани, аби потерпілий схопився за них. Не лізти у воду стрімголов в стані алкогольного сп'яніння і не запливати за буйки. Наразі в області лише 25 водойм пристосовані для купання. Перелік на сайті Львівської облдержадміністрації. На решті об'єктів купатись заборонено. Марина Пітеляк, Юрій Маковецький, програма «Очі». Від наукової і вздовж вулиці Княгині Ольги велосипедом у Франківському районі Львова облаштовують велосмугу довжиною 5 кілометрів за більш як 30 мільйонів гривень. Прокладати доріжку розпочали ще минулого вересня, втім за майже рік роботи встигли завершити лише третину від задуманого. Наразі на частині велошляху вже встигли підготувати основу для доріжки і встелити гравій. Поруч із велосипедною артерією запланували також оновити тротуари й автобусні зупинки. Будівництво обіцяють завершити до кінця цього року. Велодоріжка буде відокремлена від пішохідного хідника, так? Крім того, зараз ДБНами передбачено захисну смугу між велодоріжкою і тротуаром. Вона буде виконана іншого кольору і вона буде незручна для ступнів пішоходів. Після завершення робіт на цьому відрізку у мерії запланували прокласти велошляхи ще на двох вулицях – Любінській та Сихівській. Також роботи тривають на проспекті Чорновола. Якою повинна бути ідеальна автівка? Швидкою, зручною, красивою, безпечною, економною, екологічно чистою. Звісно, далі йдеться про електромобілі. Тепер їх значно побільшає. Принаймні, так кажуть експерти, коментуючи оновлені будівельні норми, які запрацювали з 1 липня. Кожного забудовника змушуватимуть 5% місць на парковках оснащувати електрозарядками, аби заохотити українців пересідати на електрокари. Ми дізнались, скільки таких автівок їздить львівськими вулицями, наскільки вони економні та чи справді у місті бракує зарядок. Більше у сюжеті. Ми просто вставляємо, як пістолет, і от зараз воно перевіряє,
синім горить, о, зелений, пішла зарядка. Це мрія кожного автомобіліста. Легендарна Тесла. Таких у Львові тільки декілька десятків. Андрій Худо машину підживлює вдома. Однак каже, зарядок у Львові бракує. В першу чергу питання до торгових центрів, магазинів та і там ресторанів, які коли гість приїжджає до тебе на годину пообідати, ну це ж прикольно, поставив машину, і коли ти ресторан, який має чек там 1000 гривень, ну ти ж можеш дозволити дати лояльність своєму гостю зарядити електромобіль. Повної зарядки для його авто вистачає на 500 кілометрів. Андрій спокійно подорожує як Україною, так і за кордоном. Таким запасом ходу своєї автівки не може похизуватися Назар. Його Hyundai Ioniq на повному заряді проїде наполовину менше – 250 кілометрів. Тому звістку про збільшення мережі електрозарядок сприйняв з радістю. Втім, має зауваження. Нещодавно прийняли законопроект, згідно яким 5% усіх парковок має бути обладнано зарядними станціями, але, наскільки мені відомо, не визначено, якими саме зарядними станціями. Чи, звичайно, розетка підходить під визначення зарядки, чи ні. Чиновники заспокоюють. Зарядки відповідатимуть міжнародним вимогам. У будівельних нормах це не прописано, це є в вимогах до електричних зарядних пристроїв, що вони мають бути такого-то амперажу, такого-то вольтажу і кіловат. Але якого саме, не знають. Незважаючи на це, кількість електромобілів невпинно зростає. Щодня у Львові реєструють одне таке авто. Люди вже починають довіряти електромобілям, багато хто їх купує. І ну, в нас в місті є десь по останніх підрахунках вже більше, ніж 2,5 тисячі електромобілів у Львові, а в Україні це вже більше, ніж 13,5 тисяч електромобілів. Загалом у Львові майже сотня зарядних станцій. Здебільшого вони розташовані біля торгових центрів чи заправок. Втім, місця, де мали б заряджатися електрокари, часто займають ті, кому тут паркуватись зась, як от водію цього Порше, якому направила начхати. Орест Дремоловський, Олег Гонтарчук, Богдан Павлачко, програма «Очі». А ви думали, свинки – це дешево? Про морських та віртуальних, навіть російськомовних, поговоримо за мить. Нічого дивного. Подружжя з Великої Британії доглядає за півсотнею морських свинок. Аби вмістити усіх гризунів, для них збудували на подвір'ї спеціальні вольєри. А щоб нагодувати сімейство, щодня їм влаштовують шведський стіл на газоні. Господарі витрачають на догляд за свинками по 8 годин на день та 250 фунтів на місяць. Розводити їх англійці не збирались, утім, серед 6 придбаних дівчаток випадково виявився один хлопчик. Самі не знали, що у їхній шухляді лежали 900 тисяч доларів. Шотландська родина виявила у своєму будинку старовинну шахову фігуру. Кажуть, колись давно її придбав дідусь за 5 фунтів, а зараз її готові купити за щонайменше 735 тисяч фунтів. Турою уже зацікавився аукціонний дім, вже й проморолик зняли для майбутнього покупця. Схожі середньовічні шахові фігури та дошку ще 2 століття тому розкопали на острові Льюіс. Утім, деякі тури тоді кудись зникли. 11-річний львів'янин вирішив навчити української свинку з Приватбанку. Дитина поскаржилась на те, що у його додатку в скарбничці мешкає російськомовна тварина. Лука – клієнт банку з 10 років, його карткою керують батьки, вони й допомогли написати школяру лист-скаргу. Закон зобов'язує вас спілкуватись із клієнтами єдиною державною мовою. Якщо ви не виправите ситуацію, я буду змушений звернутися до суду, зазначив хлопчик у листі. Сподіваємось, у Луки все вдасться і свинка таки навчиться української, а ми тим часом продовжимо новини. З журналістики в спорт. Працівники ЗМІ взяли участь у турнірі з бадмінтону. З нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста, який відсвяткували напередодні, змагались 18 представників львівських медіа. Свої вміння продемонстрували в індивідуальних та командних протистояннях. І чергова перемога першого західного. У трійці найвлучніших серед жінок Софія Голубець, серед чоловіків Богдан Павлечко. Цей же спортивний тандем здобув золото у парних змаганнях. Софія – журналістка, Богдан – відеооператор. Сьогодні ж відчули себе чемпіонами, адже нагороду отримували від голови Львівського відділення Національного олімпійського комітету. Це був останній матеріал у випуску. Залишайтесь на першому західному. Попереду ще багато цікавого. А я прощаюся з вами. На все добре.